Фехтуванням маленька Вероніка займається усього місяць. На тренуваннях викладається сповна і на турнірі хотіла виконати програму максимум – взяти золото. Дівчина успішно дійшла до фіналу та з першим місцем не склалося. Від невдачі не могла стримати сліз. А для 8-річного Дмитра ці змагання були як ніколи вдалими. Вперше за свою фехтувальну кар'єру хлопець виграв золоту медаль. Я думаю, що я виграв із-за того, що тренер мені казав, як все правильно робити. Мені тільки було важко на фіналі, а так то ні. Подвійну перемогу на турнірі здобула Владислава. Такий результат став для дівчини приємною несподіванкою. Я хвилювалася, що я програю, а так здалося, що я виграла дві медалі аж на перше місце. Сестра дворазової чемпіонки змагань Олександра виграла срібло. Своїм прикладом дівчина доводить – віра у власні сили допоможе наблизитися до мети. Мені вдалося виграти друге місце, тому що я думала, що я виграю перше місце, а так я перехвилювалася і виграла друге місце. Турнір мав оглядовий характер. Тренери аналізували, наскільки діти морально підготовлені до подальших змагань. На цих шпажистів покладають великі надії. Ось таких маленьких, я їх називаю комашки, витримує один з десяти. Це по статистиці. От їх було багато, повний зал. А оце ті, що витримали. Тому що фехтування, воно на перший погляд, кажеться, дуже легкий. Насправді це дуже важкий труд. Самі ж діти у своєму виборі не сумніваються і без вагань розповідають, що їм дає це спортивне єдиноборство. Я вибрала фехтування із-за того, що це великий вид спорту, тут можна дуже багато чого досягти і ти будеш сильна після цього. Хочу вигравати завжди перші місця. Я можу завжди бути сильна і мітлива. Тут треба битись шпагами, це всім цікаво, особливо хлопцям. І ти сильною стаєш, і ти можеш сама себе захистити. І наостанок фото на згадку.